активний партнер програми – магазин «Ровер Плюс». Відпочиваємо активно і з плюсом. Доброго ранку! Вас вітає атлетично-оздоровчий центр «Каруна». Я сертифікований інструктор тренажерного залу Надія Максимюк. Будь-яке тренування потребує розминки. Чи в спортзалі, чи вдома. Зараз я вам покажу розминку, яку можна робити у домашніх умовах. Дуже проста. Руки на ширині, плечі візьмемо, ручки вверх, в сторони. Так можна повторити 15 разів по 3 підхода. Кожну вправку. Ручки перед собою. Розводимо в сторони. 15 разів по 3 підходи. Наклони в сторону. 15 разів по 3 підходи. Легеньке присідання, перед собою руки. Ноги на ширині плеч. Теж виконуємо 15 разів по 3 підходи. Зараз ми вам покажемо весь комплекс прав для всіх груп м'язів. Сава, мій колега, покаже, як виконувати правильно вправи у тренажерному залі. Перша вправка – це є на біцепс. Працює оця частина руки. А вдома ми беремо дві пляшечки з водою і робимо цю вправку 15 разів по 3 підходи. Не відриваючи руки, виконуємо цю вправку. У нас також працює верхня частина руки. Я показую, яка. Ось ця. Зараз ми вам покажемо, як качати тріцепс руки на блоці. Сава виконує цю вправу. Працює оця частина руки. А цю вправку у домашніх умовах ми можемо замінити так. Беремо одну пляшечку, ручки отак, тримаємо її отак паралельно. Локті мають прижаті бути до голови. Так краще відчувається тріцепс руки. Теж виконуємо 15 разів по 3 підходи. А зараз для жінок я скажу, для чого ця вправа. Ми всі любимо гарні вдягати платтячка. І оця частина руки називається трицепс. Вона має завжди бути гарною, упругою. Тоді будете дуже гарно виглядати у своїй сукні, яка вам подобається. Тут працює вся спина. Дуже багато людей приходять з травмованими спинами. І щоб вона була здорова, треба закріпляти оцю частину спини, щоб трималися хребці, якщо є якісь проблеми зі спиною. Сьогодні у спортзал дуже багато приходить жінок, у яких проблеми зі спиною. Болить спина у грудному, поперековому відділі. Тому я сьогодні покажу, як можна замінити цю вправку для спини у домашніх умовах. Беремо легеньку паличку, її можна знайти де будь, я думаю, це не проблема. Беремо її широким охватом і виконуємо 15 разів по 3 підходи. Зараз ми виконуємо вправку для грудних м'язів. Жим гантелей. А цю вправку для грудних м'язів ми виконуємо ось так. Беремо знову дві пляшечки, локті розведені в сторону. І гарно розводимо ручки. 15 разів по 3 підходи.
З віком у жінки це проблема, це грудні м'язи, які потрібні. Тому обов'язково треба закріплювати цю частину тіла. Зараз ми вам покажемо вправки на сідничні м'язи. Сьогодні я вам покажу вправки на нижню частину сідниць. Перша вправка – це буде присідання. Беремо такі пляшечки вдома і також виконуємо цю вправку по 3 підходи по 15 раз. Ноги на ширині плеч. Не забувайте, спинка завжди при кожній вправі повинна бути рівною. Наступна вправка називається випади. Спина повинна бути рівна. Ця вправка є дуже важлива для сідниць і для задньої частини бедра. А зараз я вам покажу вправку, яка з мого досвіду саме краще піднімає сідничні м'язи. Я її завжди дуже любила і показую, як правильно її робити. Беремо ці ж самі бутилочки, ножку назад. І робимо такі випади. 15 раз по 3 підходи. Я обертаюсь і показую, яка частина тіла, оцей сідничний м'яз, працює у цій праві. А зараз я вам покажу комплекс вправ, які теж закріплять ваші сідниці. Носку одну вперед, а другу відводимо назад. Сильно не вигинаємося, тому що переважно, коли у жінок проблеми зі спиною, і сильно себе закидати, тоді болить спина. Просто легесенько, рівно. Припіднімаємо носку. 15 раз на одну. І 15 раз на другу. Наступна вправка. Стаємо на одне коліно. Теж руки перед собою і махи ногою вверх. Сильно не потрібно, легенько, щоб не задіювати оці м'язи спини. 15 раз робимо на одну ногу і на другу. Лягаємо. Проста. На живіт. І легенько припіднімаємо ногу. 15 раз на одну. І 15 раз на другу.
остання вправка, яку би я теж рекомендувала на сідниці. Лягаємо і припіднімаємо нижню частину тіла. Теж виконуємо 15 разів по 3 підходи. Я вам гарантую, що такий комплекс вправ, він дуже простий, але закріпить вам сідниці. Якщо ви будете тренуватися у спортзалі, ці вправки потім робляться з вагою на ніжках. Тоді ще краще закріпляються ваші сідниці. А зараз буде комплекс вправ на прес у домашніх умовах. Такі прості вправки, але дуже доступні. Завдяки цих вправ можна дійсно досягти гарного пресу. Перша вправка на прес. Це в кого теж проблеми зі спиною. Чуть-чуть назад. Сідаємо ось так. Руки перед собою. Ноги на ширині плеч. І просто отак робимо кругові оберти. Сторони. 15 разів по 3 підходи. Не нахиляємося на спину, не нагружаємо її. Просто чуть-чуть сидимо. Просто лягаємо. Ось так. В сторону. 15 разів розводимо ноги. Теж виконуємо 15 разів по 3 підходи. Зробили цю вправку. Виконуємо наступну вправку. В такому ж самому положенні і махи вверх. 15 разів. По 3 підходи. У цьому пресі, що я вам показую, працюють всі м'язи пресу. І нижні, і верхні. Третя вправка з цього комплексу. Теж в такому положенні. І просто такий короткий велосипед, так як крутимо педалі. Здавалося, з боку це просто, але гарно працюють і ноги, і весь прес, нижній і верхній. І ось так, махи руками. Звичайно, для новачків цю вправу вони зроблять по 15 разів по 3 підходи. Скільки можливо? 5-10. Ось такий комплекс вправ на прес. Будьте здорові і пам'ятайте, що ви маєте виглядати гарно кожного дня і в будь-якому віці. Активний партнер програми – магазин «Ровер Плюс». Відпочиваємо активно і з плюсом.